приводу дебатів, я переконаний в тому, що українська сторона, українська делегація це питання дожме і це буде питання розглядатись. Ми, знаєте, кожну сесію ПАРЄ ми стикаємося однією тією ж проблемою, що те чи інше питання, яке стосується України, те чи інше питання, яке стосується дій ворога, воно намагається бути поставлено на другий план, відкинуте, створюється якісь питання, які хочуть, скажімо так, давайте обговоримо це про це не обговорюється. По цій ситуації, на цій сесії, це така ж ситуація маємо з питанням біженців. Що хотіли обговорити лише це питання, а про інше давайте забудемо. Тому дуже важливо, щоб українська сторона жорстко наполягала, і ми почули в дебатах всю правду і всю жорстку критику по відношенню до Російської Федерації, як в Росії катують наших політв'язнів. І те, що зараз від омбудсмен України кожного дня намагається хоча б потрапити, хоча б побачити на хвилинку Олега Сенцова і робить спроби побачити з іншими політв'язнями. Це, надзвичайно, дуже важливо. Розуміємо, що Російська Федерація фактично своїми діями, а в першу чергу будемо називати речі своїми іменами, Путін особисто фактично блокує це питання. Тому якнайшвидше на сесії ПАРЄ це питання має бути розглянуто, і максимальна кількість учасників, сторін має бути почута на цьому питанні.